На нещодавній зустрічі керівників обласних державних адміністрацій були підняті низку питань, і ми зараз приймаємо рішення про те, щоб після всіх кущових нарад і після зустрічі з обласними державними адміністраціями запровадити рейтинг оцінки регіонів. Кожен регіон повинен мати свою оцінку, кожен регіон повинен звітувати, тому що люди в Україні очікують змін і від центрального уряду, і люди в Україні очікують змін і від кожного керівника обласної державної адміністрації. Я хотів би, звичайно, звернутися в тому числі і до керівника Одеської обласної державної адміністрації. Я розумію всю емоційність, яка в нього є. І я усвідомлюю, як йому важко. Важко всім. І ми тут всі спільні і єдині. І тому емоції, необґрунтовані звинувачення, вони грають на руку тільки тим, хто проти реформ в країні, і тільки тим, хто проти реальних змін в Україні. Тим більше, ну, не гоже президенту, колишньому президенту давати брехливі звинувачення. Але я є його перший союзник. Він підняв питання по державіослужбі. Ми, відповідно до процедури закону, його звільнили. І я ціную його позицію. Він підняв питання по митниці. Ми провели розслідування. Є подання про його звільнення. Він підняв питання по дорозі. І уряд вніс до парламенту і вже в першому читанні проголосований закон, який передбачає, що 50% доходів від одеської митниці будуть направлятися на дорогу. Проблема тільки є одна невелика – це те, що немає проєкту цієї дороги. І на минулому засіданні Кабінету міністрів, яке було у прямому ефірі, уряд дав доручення голові обласної адміністрації Одеси невідкладно завершити проєкт цієї дороги. Це проєкт, важливіший проєкт в Одеській області, гроші є, і тому для того, щоб побудувати цю дорогу, треба в найкоротші терміни завершити проєктування, а то перед тим, як будувати хату, бажано знати, як ця хата має виглядати. Окремо хотів би зазначити про кадрові призначення, і керівники обласних адміністрацій, вони персонально несуть відповідальність за ті кадрові призначення, які у них є. Було подано з Одеської обласної адміністрації 16 кандидатур на керівників районних державних адміністрацій, 6 з яких були призначені вчора, а 10 кандидатур, на думку кадрової комісії, не відповідають критеріям, які закладені в чинному законодавстві. Але я прийняв не юридичне, а правильне політичне рішення. Вони доволі тривалий час, протягом 2 місяців, приймали рішення, хто буде керувати районними державними адміністраціями в Одеській області. Це відповідальність голови обласної державної адміністрації. Він повинен мати можливість отримати свою команду. Тому Кабінет міністрів України схвалив всіх 16 подань на керівників районних державних адміністрацій. І я сподіваюся, що президент України в найкоротші терміни підпише відповідний указ. По іншим дорогам і по іншим керівникам адміністрації хотів би відзначити, що ми вже вирішили питання по дорозі у Львові, по дорозі в Харкові. Я ціную діяльність керівників обласної державної адміністрації як Харківської, так і Івано-Франківської, так і Львівської. Вони були безпосередньо задіяні в процесі підготовки проєктно-кошторисної документації, і там вже дороги будуються, там вже десятки кілометрів доріг. По Харківській дорозі ми знайшли 50 мільйонів гривень, і сьогодні мене міністр інфраструктури проінформував про те, що ми починаємо ремонт дороги в Чугуєво. І я звертаюся до всіх керівників адміністрації про те, що у нас повинен бути такий діалог, який відбувається протягом останніх 2 місяців. Я проїздив по всій країні, ми провели кущові наради, і якщо є питання, то бажано підняти принаймні трубку і переговорити з прем'єр-міністром України. Ну, якщо такої немає можливості переговорити з прем'єр-міністром, або тоді, коли я був в Одесі, під'їхати і підняти дійсно кричущі питання, я розумію, що він переживає за область, тому що з нього будуть питати. То це важливо, щоб ми мали цей діалог не публічний, але якщо є публічна заява, ну що ж, ми тоді будемо першу реакцію робити публічно, а потім перейдемо в нормальний, спокійний режим. І наостанок. Михайло повинен працювати, він буде працювати. Я ні на які персональні випади не реагую. Мова йде не про персоналі і не про емоції. Мова йде про відповідальність за долю країни. Про мою відповідальність перед Україною, про відповідальність Михайла перед одеситом. І ми тут одні і єдині, і спільні. І тим більше будь-які спроби говорити, що мені не дали, мені не вдалося, це неправильно. Це прояв слабкості. Сильні люди беруть і роблять. Давайте разом робити. Дякую.